І смішно, і грішно. У Рівному триває реконструкція на Майдані Незалежності. Там вже 2 місяці вкладають бруківку. Обіцяли завершити роботи до 24 серпня. Втім, не встигли. Поклали лише частину бруківки. Але пильні рівняни вже помітили, що роботи виконані неякісно. Павло Невесенко теж перевіряв. Багатостраждальна історія з реконструкцією на Майдані Незалежності продовжується. Не встигли буцімто вчасно покласти бруківку, а за декілька днів вона уже починає розповзатись. Згідно проєкту, частину робіт на Майдані Незалежності мали завершити до середини серпня. Втім, тоді у міській владі повідомили про затримку реконструкції, пов'язану із недобросовісним постачальником бруківки. Олександр Третяк повідомляв, що доручив профільним управлінням чітко прописувати умови договорів та за невиконання зобов'язань штрафувати. Потому обіцяли завершити роботи до Дня Незалежності. Будівельники працювали навіть і вночі. Можливо, поспіх та погодні умови і стали причиною, що роботи по факту не завершились, а покладена бруківка вкладена нерівно та пішла хвилями. Ми не прийняли його роботу, тому що є питання до нього. Є питання того, що місцями бруківка покладена, скажімо, так, не то, що неякісно, вона не доведена до проєктного стану. Є місця, де по краях, де в нічний час, а ви пам'ятаєте, що в дощ, вони не змогли зафіксувати їх пандусами. Згідно проєкту на реконструкцію Майдану Незалежності з міського бюджету виділили 7 мільйонів гривень. Начальник управління капітального будівництва Рівного Володимир Ляшук розповідає, поки не заплатили жодної копійки генпідряднику робіт. Додає, фірма-виконавець має усунути теперішні огріхи з бруківкою та продовжити роботи. В іншому випадку на фірму генпідрядника будуть накладені штрафні санкції. Є проєкт. Є, згідно якого повинен генпідрядник виконати роботи. Ми не підпишемо ні одного акта до того часу, поки все не буде влаштовано так, як це вимагає проєкт. Це на сьогоднішній день роботи зроблені, скажімо так, з проміжним етапом, що роботи надалі будуть продовжуватися. Генпідрядником робіт є здолбунівська фірма «Кортакос». Ми зателефонували до офісу відомства, аби там прояснили, чому склалася така ситуація. Від представника почули наступне. Там працює субпідрядна організація в нас. А яка субпідрядна організація, не підкажете? Підприємство «Стиль Декор». Всі питання до субпідрядника, я нічого не можу коментувати. До речі, фірма «Стиль Декор» – це та сама, що будувала школу у селі Пісків на Костопільщині. Школу відкрили у 2017-му, і тепер стіни уже у тріщинах, деякі почали обвалюватись. Просів фундамент. Ми зв'язалися з виконробом підприємства, втім той про реконструкцію на Майдані Незалежності нічого не знає. Насчет там реконструкції нічого не можу сказати взагалі. Ну, я стосовно вкладання бруківки. Не знаю нічого. Я навіть не знаю, хто там і що там веде. Не скажу вам насчет цього нічого. Ми вирішили поцікавитися у рівнян, що ж вони думають про вкладання багатостраждальної бруківки у центрі міста. Ну, вона не дуже хороша, зимою взагалі скользка. Це не діло, звісно. Вже не вийдеш. Ну, а от те, що не встигали зробити? І от... Нічого страшного. Це нічого страшного. Все житейське. Робота недороблена, має бути перероблена. Ну, тобто, як я розумію, є якийсь проєкт, його мають здати. Але здача відбулася чи не відбулася? Ну, тобто, якщо здача не відбулася і є якийсь непорядок, має бути якийсь якби контроль якості. Стидно за наше місто, чесно. Мені стидно. Здавалося б, банальна ситуація з укладанням бруківки у місті, але вона відображає увесь стан речей нинішньої влади. Тендер на реконструкцію виграє фірма, втім не вкладається в терміни по виконанню. Потому в авральний спосіб ледь встигає зробити перший фронт робіт, але неякісно. І тут починається гра у кішки-мишки. Влада перекладає відповідальність на фірму генпідрядника та нічого не коментує, аргументуючи, що роботи виконує субпідрядна компанія. А там працівники взагалі нічого не знають. Павло Невесенко, Олександр Бойко. Новини Рівного.